видно, как рулик отработали. Телеметрия, прием. Справжня. Наша. Взрывом этот самый столб сбило, видите, красный флажок? Вот эти самые материи, которые был, извините, квадрат. Точка прицеливания. Да, и вот одна, и вон вторая воронка, видите? Прямо в точку прицеливания. Прямо в точку прицеливания. Так. Показываю с этого. Да. Это как раз досик. Так что вот так можно показать, так что? Да. Давайте да. Покажем вот так. Вот так, да? Вот там где-то метров 100, да? Да. Это классно. Так, город. Это класс. Помню, как мы тоже снимали. Да. Тут зеленая дверь. Сьогодні дуже успішно відбулись випробування нової української ракетної техніки. Фактично ці випробування завершили цілий етап величезної роботи українських розробників і виробників ракетної техніки. Під час випробувань перевірялась високоточна система наведення, уточнювались балістичні характеристики ракет, перевірялась ефективність і якість нового твердого ракетного палива, а також ефективність враження цілей бойової частини ракет. Що дуже важливо, сьогоднішні випробування довели якість нових ракетних корпусів, які виробляються на найсучаснішому обладнанні, яке буквально місяць тому було змонтовано на державному підприємстві «Артем». Під час випробувань ракети потрапили фактично прямо в точку прицілювання. Це унікальні результати, які підтверджують перевагу української ракетної зброї над російськими аналогами. І сьогодні ми можемо впевнено сказати, Україна має потужну ракетну зброю, яка буде дуже серйозним аргументом в стриманні агресора. Ми зробили серйозний крок для зміцнення нашої безпеки і оборони.